11:30, час новин на ЮА Суми. Електронний запис до лікарів запрацював у Сумах. Зробити можна це за допомогою сервісу HealthyMe. Як працює система – далі в сюжеті. У Сумах у двох центрах медико-санітарної допомоги тепер можна записатися до лікаря онлайн. Це може зробити 250 тисяч містян. Зробити це можна з минулої п'ятниці. Для цього необхідно зареєструватися у системі. Вам нужно оформить згоду, щоб ми на вас завели електронну картку і записали вас на прийом. Так реєструються ті, хто приходить до реєстратури до лікарні. Усього за 2,5 дні тут зареєструвалося 2500 пацієнтів. Роботи трошки побільшало. Багато дуже пацієнтів похилого віку, яким треба все пояснити, об'яснити, як зробити цей вибір. З молоддю питань немає. Кожному треба створити електронну картку. Для цього потрібно згоду записати, а тоді прийти до нас. Я вже давно записалася і ходжу. Зараз електронну карточку відкрили, так що я не бачу особливих проблем. Черг дуже багато. Черг було багато. Я була у терапевта, у мене був талон на 11 годин. Сиділа до 13 години. Електронною системою краще було б. Онлайн буде немного попроще. Онлайн буде простіше. Сидячи вдома через інтернет, записатися буде простіше. Мені кажеться, намного проще. Пані Світлана 7 років тут працює терапевтом. Наразі рахує, скільки записалося до неї на прийом. Сьогодні 15 пацієнтів записалося. Відкриваємо електронну карту пацієнта, вносимо весь огляд, діагноз там виставляємо, призначення лікаря, і вони можуть, не виходячи з дому, зайти через інтернет, навіть подивитися свої результати обстеження, призначене лікування. Впроваджує систему компанія Healthy. Це сервіс, який дозволяє записатися пацієнту на прийом, а також це сервіс, який дозволяє зберігати і вести медичні дані пацієнтів в електронному вигляді. Крім цього, даний сервіс забезпечує підписання електронних декларацій. Для комунальних медичних закладів передали систему безоплатно, фактично за 1 гривню. Ми створили тут невелику команду для навчання лікарів. Тут на базі медичного закладу був створений навчальний клас. В цьому навчальному класі проводили навчання лікарів і далі будуть проводити. На сьогоднішній день ще технікою комплектовані тільки завідувачі амбулаторії, оргтехнікою мається на увазі. Оргтехніка є тільки у завідувачих амбулаторіями. Лікарі амбулаторного прийому ще не мають комп'ютерів. І коли будуть мати? Ну, керівництво обіцяє найближчим часом. Ми тільки отримали ноутбуки, то необхідно настроїти систему саму операційну. На укомплектування з міського бюджету виділили 4 мільйони гривень. Було закуплено 30 стаціонарних комп'ютерів і 144 ноутбуки. Техніка 3 мільйони 200 гривень і майже 800 тисяч гривень було витрачено на проведення мереж в лікувальних закладах. Загалом записуватися на прийом до лікаря можна буде як онлайн, так і в реєстратурі. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. Новини на ЮА Суми. Нагадаю, з 1 серпня 2017 року на базі поліклініки номер 1 міської дитячої клінічної лікарні Святої Зінаїди діє система поліклініка без черг. За інформацією начальника відділу охорони здоров'я Олени Чумаченко, система буде продовжувати діяти при записі до лікарів вторинної ланки. Обвинувачений у продажі автівок екс-керівник благодійного фонду «Соцінвест» Володимир Лазарєв назвав в суді імена людей, кому передавав 7 автомобілів і де стоїть мотоцикл. Загалом йому інкримінують продаж 20 транспортних засобів, отриманих фондом безкоштовно. Сьогодні у Зрічному районному суді продовжили допитувати обвинуваченого. Детальніше – далі в сюжеті. Також з іменами та прізвищами людей Володимир Лазарєв повідомив, коли саме передавав машини. В 2014 році ці машини були передані, поки Honda CR-V була в 2015 році передана. Що стосується інших автомобілів, місце знаходження їх невідоме. Я зрозумів відповідь, прізвищ немає, актів прийома передачі немає, відомостей ніяких немає щодо цих автомобілів. По суті, що в мене в принципі немає. Лазарєв намагається знайти інші автомобілі, тобто ну, прокурор вимагає документального ще підтвердження передачі вказаних автомобілів. Тому я вважаю, що Лазарєв на сьогоднішній день вживає певних заходів щодо розшуку транспортних засобів з метою їх пред'явки.
Головуючий суддя Олексій Сібільов за клопотанням прокурора відклав подальший розгляд справи, аби обвинувачення детальніше ознайомилося з новою інформацією і визначилося з подальшими діями. Наступне засідання призначене на 28 листопада. Олександр Комендант, Сергій Лазаренко. Новини на ЮА Суми. Прокуратура обвинувачує чоловіка у зловживанні службовим становищем продажу автівок, які безкоштовно отримував благодійний фонд. Йдеться про 20 машин, які Володимир Лазарєв не реєстрував у центрі МВС. Збитки завдані діями керівника фонду «Соцінвест» за несплату мита понад 1 мільйон гривень. У суді справа перебуває з грудня минулого року. Якщо вину Володимира Лазарєва доведуть, йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Екскурсія перформансу «Спільне ПРО» відбудеться на телеканалі ЮА Суми. У день телебачення, радіомовлення і зв'язку 16 листопада до телерадіокомпанії можуть прийти гості, аби побачити, що відбувається по інший бік екрану. Відвідувачі екскурсії дізнаються про наші нові проекти та людей, які їх реалізують, як саме створюються новини, програми, говорить продюсерка сумської філії Оксана Кириленко. Ми почнемо з того, що будемо розказувати і показувати, як починалось телебачення і радіо. Ті, хто прийде до нас на екскурсію, зможуть побачити на власні очі діючий кінопроектор, дізнатися, що таке стробоскоп, побачити його знову ж таки. Потримати навіть мультик у руках таке можливо. Але найголовніше, ми будемо розказувати про те, чим вирізняється серед інших мовників регіональний суспільний мовник. Які цінності, місії, цілі стоять перед нами? Участь в екскурсії безкоштовна та за попереднім записом. Посилання ви можете знайти на сторінці телеканалу ЮА Суми. Відбудеться екскурсія 16 листопада об 11 та 14 годині. Подібні екскурсії влаштовують третій рік поспіль. Всі вони безкоштовні. Триває реєстрація на забіг Миколая. Відбудеться у Сумах він вдруге. Учасники віком від 14 років позмагаються на дистанціях 5 та 10 кілометрів. Усі бігтимуть у новорічних святкових шапках, розповідає Віталій Івах, організатор змагань. Очікуємо з новгородніх учасників. Є учасники з Харкова, вже із Києва. Очікуємо там з найбільших міст України, думаю, точно приїдуть. По снігу будемо бігти. Я не бачу в цьому нічого поганого. Пробігти останній новорічний зі перед Новим роком забіг, пробігти по снігу там легенько. То в цьому не бачу нічого поганого. Торік учасників бігло 80 у парку імені Кошедуба. Цьогоріч очікують більше сотні. Відбудеться він 16 грудня. Місце ще уточнюють. Представники Сумщини повернулись з нагородами Кубку України з футзалу серед ветеранів. Турнір відбувся у Черкасах та Білозір'ї. За футзальні трофеї змагались команди у вікових групах 55 років і старші та 45 років і старші. Сумська «Ніколь Технологія» вийшла у фінал вищої ліги старшої вікової групи, у якому завдяки єдиному голу перемогла Донецький «Союз». Сумчани Олександр Антошин та Віталій Попович отримали відповідно відзнаки «Найкращий нападник» та «Найкращий гравець турніру». У фінальному матчі першої ліги у віковій групі 45+, футбольний клуб «Конотоп» поступився Одеському «Чорному морю» з рахунком 0-11. Продовжить новини день о 17-й моя колега Марина Селегень. На все добре!